в принципі, майже все на сьогодні. Да? Але що я хочу зазначити особливо, да? От тут при побудові координаційної атаки Зігенталі, да, ключовим і найбільш таким складним етапом було, да, зробити ймовірність припущення, да, базуючись на яких можна було оцінити ефективність атаки. Тобто побудова ймовірнісної моделі. Атак. Статистичні атаки, координаційні, зокрема, да, вони базуються усі нас на ймовірностному описі потокових шифрів або генераторів ХАМ, що використовуються в цих шифрах, або на ймовірностних моделях, які описують окремі компоненти алгоритмів шифрування. Да, і від вибору цієї моделі, да, так, ну, удачного випадку моделі, залежить, чи вдасться нам атаку, ну, запропонувати і обґрунтувати її ефективність чи ні. Ну, що мається на увазі вдалому вибору моделі? Модель повинна бути достатньо простою, щоб можна, базуючись на ній, було б щось, да, розрахувати, якісь прогнози дати, да, оцінити ймовірність помилки. Далі, да? Вона повинна бути достатньо простою для того, щоб можна було провести якісь розрахунки, да, базуючись на цьому ймовірностному описі. З іншого боку, модель повинна бути адекватною, да? Вона не повинна надто спрощувати, да, функціонування самого генератора. Вона повинна достатньо адекватно описувати, що можна так спростити модель, що висновок, отриманий для такої моделі, да? Це буде суттєво відрізнятися від того, що буде мати місце на практиці. Так? Ось. Тому вміння, так мовити, вибирати належним чином відповідні припущення, так? От це, ну, таке мистецтво, можна сказати, яким певною мірою треба володіти для побудови атак статистичних або координаційних атак на генератори ГАМ. Ось. В нашому випадку, да, координаційна атака звелась до якої математичної задачі нам вдалося звести цю координаційну і попередню, яку ми розглядали минулого разу. Вони дуже схожі, да, і аналіз ймовірностей схожий для двох атак, тому що вони зводяться до розв'язання однієї цієї самої математичної задачі. Ну, цю задачу іноді називають загальна корреляційна задача. Загальна корреляційна задача. Такі терміни іноді в криптографічній літературі використовують. Да? Вона формулюється таким чином, ця задача. Ну, є певна множина. Є множина з R великої на маті. Інші. І кожному елементу. Є множина S великих, да, з елементів. Є множина S великих з елементів. І кожному елементу S великих, да, відповідає розподілу ймовірності. Якщо
ЕС приймає певне значення ЄСНО. ІПС дорівнює ПУ, якщо ЕС дорівняється від ЄСНО. Де ПСПУ задані різні розпути. ПСПУ задані різні розпути. Множина параметрів, так, з кожним параметром пов'язаний розподіл ймовірності. І вони всі однакові, ці розподіли, і дорівнюють якомусь там розподілу Q, даному множині фікових послідовності, тобто те, за винятком лише одного випадку, коли параметр приймає певне значення ЄСНО, і тоді розподіл є іншим, і дорівнює певному розподілу P. Ну і треба сказати, треба. Відновити S0 за треба відновити S0 за умови, що можна генерувати. Випадкову послідовність розподілену за законом ФС для будь-якого С. У нас немає інформації, якому значення основи відповідає оце окремий розподіл. Але ми можемо брати будь-яке самі, будь-яке значення параметру брати. Да? Да, і значить, генерувати або отримувати да, випадкову послідовність закон розподілу, який відповідає цьому параметру. Ну, дивіться, от наша атака, яку ми розглядали з гентальним, вона зводиться до цієї задачі. Так? Що є параметрами? Набори регістрів сурока, які треба відновити. Множина S складається з усіх наборів КЛС. Далі, для істинного значення набору цих ЛРЗ. Да? Розподіл який буде? Ну, що буде являти собою послідовність вихідна, яку можна генерувати за параметром S? Це буде сума гами, яку ми знаємо, да? І вихід цієї послідовності генератора другого, яку ми можемо отримати, да? За початковим станом. Зрозуміло? Тобто в ролі множини параметрів виступає множина наборів початкових станів. В ролі послідовності випадкової, які можна генерувати, знаючи параметр S, виступає вихід другого генератора при заданому S, так, до якого додана гамма наша. Оця сума, так, гамми та вихідної послідовності другого генератора буде або суто випадковою послідовністю, тобто оце Q буде рівномірним розподілом. Якщо початковий стан, набір початкових станів, обрано невірно. А якщо вірно, то це буде що? Схема прирівнюється з ймовірністю успіху 1 мінус P. І нам треба сказати, якому значенню параметру відповідає саме ця схема прирівнюється з ймовірністю успіху. Бачите те, що зводиться атака з гентальна, то розв'язання цієї задачі. Тут в ролі послідовності, яку можна спостерігати, маючи фіксуючи значення параметрів,
ролі послідовності, яку можна виробити за цим параметром, наступає вихід другого генератора, до якого додано за модулом 2 нашу раму. Значить, цей вихід буде випадковим рівноймовірним, якщо початкові стани лінійних регістрів суму генератора вибрано нерівно, та, і він буде нерівноймовірним. А спрацьовано, ну як регулюється, послідовність з ймовірністю успіху. Та. Якщо набір початкових станів обрано вірно. Тобто, якщо мати от, на увазі, що є така задача загальна проведення, то всюди, де можна до неї щось звести, ви можете застосовувати цей результат, який ми доводили минулого разу для атаки на свої підібраних векторів ініціалізації. Тобто, як розв'язувати загальну кореляційну задачу, як оцінювати параметр D, щоб отримувати розв'язок з потрібною надійністю, значить, було розказано минулого разу, коли ми розглядали фактично окремо варіант. Так. Всюду, де вам вдасться до цієї задачі звести вашу криптоаналітичну, ви можете йти стандартним шляхом, проводячи розрахунки, оцінюючи ефективність, так і так далі. Кореляційні атаки, дуже багато з них, будуються саме от на основі от цієї ймовірностної моделі загальної. Скінчено нужна параметрів, одному з них відповідає один закон розподілу, а решті інший. Так? І треба вміти розрізняти ці дві ситуації за реалізацією випадкової послідовності, яка формується за зазначеним параметром. Якщо ви вмієте робити це, ви зможете будувати кореляційні атаки в багатьох інших випадках, які ви можете зіштовхнутися на практиці. Так? Чи є запитання? Задавайте запитання, якщо вони є. Якщо нема, тоді все на цьому.